Комунальні підприємства «Надвірна водоканал» та «Надвірнянський житловик» протягом минулих років працювали над покращенням якості надання послуг. Скажімо, водоканал налагодив безперебійне цілодобове постачання води до будівель надвірнянців. Раніше вода постачалась по графіку кілька годин на добу. Житловик також налагодив щоденне вивезення твердих побутових відходів із дворів надвірнянців. Та сьогодні, в зв'язку із неконтрольованим здорожченням усіх складових, що визначають вартість їхніх послуг, ці підприємства опинились в ситуації, коли надання послуг за старих умов стало неможливим. Щоб для населення тариф встановити на центральне водопостачання для населення, підкреслюю, 8,45 гривень за метр кубічний, а на водовідведення 6,50. Значить, цей тариф, якщо і для інших споживачів бюджетних, значить 80% рентабельність. Якщо цей тариф прийняти, то тоді підприємство буде фактично на граничній рентабельності десь приблизно 1-2% працювати і зможе сплатити всі необхідні платежі, які ми сплачуємо. Спеціалісти підприємств провели усі необхідні підрахунки та надали їх депутатам. Після тривалого обговорення сесія міської ради вирішила надати згоду на підняття тарифів для населення, відповідно до представлених розрахунків. Однак і цього є недостатньо, оскільки ціна на паливно-мастильні матеріали змінюється в бік збільшення по кілька разів на день. Особисто моє ставлення і ставлення фракції до того питання неоднозначне. Всі обурюються тим, що ми стали заручниками ситуації і вимушені, я підкреслюю, вимушені піднімати тариф. Тому що по великому рахунку ми прекрасно розуміємо, що ми не можемо контролювати на сьогоднішній день підняття паливно-мастильних матеріалів, а вони зросли, закладено на сьогоднішній момент, до сьогоднішньої сесії було закладено 8,50, на сьогоднішній сесії було закладено в тариф 16,50, а на сьогоднішній день є 29 гривень за літр паливно-мастильних, за літр солярки. Депутати розуміють, що люди зараз і без підняття тарифів живуть в дуже складних умовах. Однак інших раціональних варіантів вирішення проблеми наразі немає. Задля збереження рівня роботи підприємств доведеться збільшувати вартість їхніх послуг. І ми маємо один єдиний варіант зберегти підприємство, зберегти ті послуги, які надається, підвищувати тарифи. Хоча розуміємо, наскільки це зараз складно і наскільки це є болісно для населення. І ми будемо в даний час рухатися таким чином. Але очевидно, що тарифи будуть збільшуватися і ми будемо змушені все-таки дотувати підприємства для того, щоб зберегти їх на плаву і не давати послуги. Нові тарифи вступлять в дію уже з 1 квітня. Однак, як до того часу зміниться економічна ситуація в Україні, прогнозувати не береться ніхто. Тож, цілком імовірно, що нові тарифи ще до вступу в дію будуть уже не актуальними. Останній тариф був розрахований в 2011 році, вартість електроенергії складала 70 копійок, зараз гривень 60. Паливно-мастильні матеріали також, вартість дизельного пального було 7 гривень, 6 гривень, зараз 30. Зрозуміло, що це чуть не в десятки разів, а ми всього-навсього частково привели до не 100% рентабельності, 100% економічної обґрунтованості, до водопостачання, водовідведення – це 35-37%. Щодо вивезення сміття, також пальне закладено біля 9 гривень і розрахунок пального 16,50 одної літри, який сьогодні немає, сьогодні 29. Цей тариф ми прийняли в жовтні місяці і сьогодні ми його узаконили, і з 1 квітня він буде введений в дію.